Наступна категорія – будівництво або ремонт року. І, звісно, я ж не міг не піти до депутатів та можновладців для того, щоб дізнатися їх думку. І саме що вони мені сказали або що виділили за 2018 рік, давайте зараз дивитися. Відкриття відділення при онкодиспансері, яке найпотужніше на сьогоднішній день, одне із найпотужніших в Україні, і там дійсно унікальне обладнання. Впровадження в дію і запуск лінійного прискорювача. Я вдома ремонт зробив. Він тривав дуже багато років. Воно було по етапами. Це було останнім етапом. І оце, може, є та подія року. Ви справді закінчили чи його поставили крапку? Так. Лінійний прискорювач в обласній лікарні. Це безумовно. Number one. Багато вкладено в ремонт доріг. І Чернігівщина цим визначається, скажімо так, серед інших областей. Я вважаю, що дороги. Що при тому невеликому фінансуванні, порівняно з другими регіонами, наші дороги загального користування, державного, вони все-таки відповідають більш-менш пристойному рівню. В'їзд в Чернігів за 110 мільйонів. Трошки під, не трошки навіть, а досить серйозно підремонтували дороги в області. Це безумовно введення відділення з лінійного прискорювача в онкодиспансері. Це безумовно такий самий яскравий проєкт взагалі за останні, напевно, десятиріччя в області. Всі містяни знають, що наша оновлена алея, як ми її називаємо, арт-авеню, вона придала іще більше краси нашому центру міста. Дороги побудовані, дійсно. Інше питання ціни цих дорог, але це дуже добре, що дороги будуються в місті Чернігів. Напевно, з таких знакових подій – це відкриття на День міста Алеї Героїв. Я не закінчив ремонт вдома. Якби закінчив, це був би ремонт року 100%. Якщо говорити про місто, я думаю, що центральна алея, я думаю, що дороги, такі ремонти, вони значимі, люди їх бачать. Звісно, Алея Героїв, звісно, але ж і подобається, що долучились вже до, хоч і невеликої, але заміни мереж, які знаходяться під землею. Цього містяни не бачать ще, але воно надасть свій результат. Якщо касається міста, то я на відкриття парку Алеї Героїв. Всі ті роботи, які ми робимо, ми намагаємося дотримуватися якості. Багато є речей непомітних. Мені подобається моє власне рішення, коли в мене було бачення розкрити вулицю Савчука, розкрити цей напрямок. І ми собі зробили таку вулицю в місті Чернігів, її вчора не було. Так само у цій категорії виокремили власні такі пункти, які ми запропонували і нашим телеглядачам, і нашим підписникам у соцмережах проголосувати. Тож на нашій сторінці є голосування, де є кілька пунктів. Відкриття пункту тимчасової перетримки, і воно лідирує і займає найбільше голосів. Відкриття корпусу для лінійного прискорювача, реконструкція Алеї Героїв у Чернігові, четверте місце займає реконструкція пляжу Золотий берег, і останнє місце, за нього проголосувала лише одна людина, це реконструкція підземного переходу. Але, до речі, я б підземний перехід трохи б вище підняла, тому що це було одне з резонансних таких будівництв чи ремонтів року. Давай всім скажемо, що підземний переход біля України, біля готелю України. Так, мені здається, це єдиний перехід підземка, яку ремонтували цього року. Тим не менше, ми повертаємося до нашого першого пункту, і ми вже винесли, наша команда, на перше місце – це відкриття приміщення радіотерапевтичного відділення обласного онкодиспансеру, де запрацював лінійний прискорювач. Насправді, це просто надзвичайно така визначна подія для області цього року, тому що запрацювало таке обладнання, яке є далеко не в кожній області України. В нас воно є, і воно дозволяє робити операції людям з онкохворим людям. Дуже точно, дуже точечно, як то кажуть, впливати на пухлини,
не зачіпаючи якби здорові тканини. Ну і по цифрах треба пройтися. Це коштувало нам і вам, і платникам податків, і, до речі, люди власні кошти вкладали, так само збирали на цей лінійний прискорювач 103 мільйони гривень. Що сюди ввійшло? Це якраз такі будівельні роботи, які розпочалися ще минулого року, але тривали і в цьому році завершилися. Це томограф, а також безпосередньо цей лінійний прискорювач. І от з усієї цієї суми вона збиралася і з державного, і з обласного, і з місцевого бюджетів, і 11 мільйонів вдалося зібрати якраз мешканцям усієї області, які кревні свої відкладали, якби відсилали, у скриньки скидали і не збирали 11 мільйонів гривень. Хочеться зауважити, що лікування по всьому цьому для жителів області буде безкоштовним. І серед цієї суми 103 мільйони лише вартість лінійного прискорювача саме 57 мільйонів гривень. І очікувалося, що перших пацієнтів прооперують вже у червні. Втім, запустити прискорювач не вдалося так швидко і було неможливо без ліцензії на дизометричний апарат. І його встановили вже у вересні, придбали за 8,5 мільйонів гривень. Операцію без ножа, як так називати у лапках. Так, і цю операцію вперше все ж таки здійснили 7 листопада. Тож я вітаю усіх, в принципі, мешканців нашої області, що у нас є таке тепер обладнання. Ну і для нас воно буде безкоштовним, а для жителів інших областей, які захочуть пролікуватися у нас, воно буде, звісно, вартувати якихось грошей. Ну і переходимо до наступного пункту, і це підземний мій улюблений перехід біля готелю України на перехресті двох проспектів Перемоги та Миру. Всі ми пам'ятаємо, як його довго ремонтували, як прикривалися дороги, як водії жалілися, як пішоходи не могли переходити, перебігали дорогу деінде. Але при всьому цьому його нарешті в кінці кінців вже закінчили, що не можу не радувати. Так, завершальний етап якраз відбувався цього року у вересні. Робили останню частину гідроізоляції. Ми знаємо, що він протікав, а також цього року хотіли замінити плитку, але потім передумали, просто покрили слизьку плитку таким шаром антислизького покриття. Ну, знаєш, що таке антислизьке покриття? Це просто фарба з піском. Але покрили по всьому цьому тільки частину біля входу. До речі, там була інша технологія трохи, не просто пісок. І... Ну, я бачив так. Ти так, художник, так ти от, так бачиш. Я хочу підбити підсумки, що вони поклали це тільки при вході. Тобто там десь приблизно 3 метри максимум з входу. Далі все та ж слизька плитка. Тим не менше, підрядник – це та ж сама фірма, яка і починала ремонтувати підземку. Це УТБ «Інженерінг». Нагадаємо, капітальний ремонт, він розпочався ще 28 березня 2017 року. І перша вартість була 5 мільйонів. Ну і додали ще цього року 4 мільйони. Тож, підбиваючи підсумки, можемо сказати, що загальна вартість цієї підземки – 9 мільйонів гривень. Але наостанок хочу додати, що чиновники обіцяли, що у відремонтованому переході буде і туалет, і ліфти, чи підйомники для інвалідів-візочників. Ще одне гучне будівництво, яке було у центрі нашого міста, це реконструкція Алеї Героїв. Розпочалася вона у 2017 році, а основна частина робіт проходила у 2018-му. Будівельники уклали більше 10 тисяч метрів квадратних клінкерного каменю, у тому числі виконані мощі українським орнаментом. На бруківці є позначення напрямків тактильною плиткою. Встановлено ліхтарі такі ж самі, як і на валу вони схожі. Встановлено нові лави, оновлено квітники і газони. Влаштований електрополив, а також з'явилися додаткові хвилясті доріжки. Тендер на реконструкцію сягнув 53 мільйони гривень. Три круглі світлодинамічні фонтани на Алеї Героїв обійшлися Чернігову у 21 мільйон і 100 тисяч гривень. Загальна сума, яку витратило на ремонт Алеї Героїв – 74
На секундочку, тисячі. Мільйони. Мільйони. Я хотів би тисячі, але мільйони. Це втричі дорожче, ніж обійшлися місту ремонт скверу Богдана Хмельницького. Алею відкрили урочисто, помпезно у День міста 21 вересня. Переходимо далі, і це Золотий пляж. Тобто пляж Золотий берег. Всі знаємо, що його спіткало цього року досить такі неприємні події. Після того, як привезли новенький чистенький пісочок, 800 тонн насипали, пройшла злива. І все це змило в Десну. Ну і зовнішній вигляд, звісно, змінився. Якщо ви не бачили, не були останнього часу на Золотому березі, ви його не впізнаєте точно, коли туди прийдете наступного пляжного сезону. Адже зараз все там по-іншому, там намили знову ж таки новий берег. На все це витратили насправді дуже-дуже багато грошей. Це коштувало, до речі, змитий пісок коштував 200 тисяч гривень. Ну, а зараз 6 мільйонів 200 тисяч гривень витратили на те, аби намити новий пісок. Ну, а також укріпити берегову лінію. Ну, це дуже важливо насправді, тому що Десна у нас дуже така непостійна річка і постійно підмиває берег. Начальник управління ЖКГ Ярослав Куц повідомив, що проєкт відновлення берегової смуги коригуватимуть, роботи продовжаться і наступного року. Ще обіцяють усе завершити до відкриття пляжного сезону. Будемо думати, що так воно і буде. Нагадаємо, реконструкцію почали робити 2 роки тому. Торік на Золотий пляж вже виділили 12 мільйонів гривень з міського бюджету. І все це все, що треба знати про Золотий берег, мені здається. Він реально коштує золотий. Як золотий. Він золотий. Переходимо до такої приємної теж події, яка сталася нарешті, можна сказати, сталася у Чернігові, а це відкриття пункту, тимчасового пункту перетримки тварин. З липня у Чернігові його відкрили. Треба нагадати, що його будували, ну, всі ці процедури тендерні проходили 3 роки. Його дуже довго чекали зооволонтери, захисники тварин, тому що це дало змогу там розміщувати тварин, їх стерилізувати, а потім вже відпускати, як то кажуть, у люди. Здали його в експлуатацію тільки в травні цього року. Там стерилізують чотирилапих, вони проходять реабілітацію і знову вже розростаються і готові до родин. Волонтери пункту перетримки не тільки піклуються про тварин, але й шукають їм нову родину. До речі, ЮА Чернігів також долучався до пошуку родин цих тварин, і у нас навіть в студію приходили тваринки. Собачки, кіт так, і Термінатор, я пам'ятаю, точно був у нас. Так, а також ми ходили до пункту перетримки, до них у гості, також показували вам їх підопічних, щоб ви могли побачити, які дійсно чудові і класні є тваринки, які можна взяти собі додому. Зараз пунктом тимчасової перетримки тварин опікується громадська організація «Крок до тварин». Усього за 2018 рік у пункті пробуло вже 678 тварин. 494 простерилізовано з них, 40 тварин було повернуто до своїх родин, вони потрапили до пункту, загубившись. Ну і дуже приємно, що родину все ж таки знайшли, частина знайшла цих тварин. Це 126 тварин, з них 102 собаки, а також 24 кота. Тож, друзі, якщо підбиваючи підсумок цього на цій приємній ноті, якщо ви хочете завести собі домашню тваринку, не шукайте по сайтах. Не купуйте. Спочатку зайдіть у центр тимчасової перетримки тварин. Можливо, там вас чекає ваш улюбленець. До речі, там є дуже-дуже такі коштовні, насправді, і породисті тварини, як коти, так і собаки. Тож, підбиваючи підсумок будівництва та ремонту року, здається, дуже багато було витрачено грошей. І багато зроблено, і це добре. Тож, ми продовжуємо підбувати підсумки 2018 року. По-перше, дороги зроблені, окультурено все в місті практично. На площаді, як то говориться, там алея. Ми познімали цих демонів, а зробили нормальну. Нормально, як говориться, зону відпочинку. Ложать плітку по всьому городу. Где не пройди, даже я хожу в баню, дорога в баню, которая никому не надо, там ложится плітка. Алея героев очень красиво сделаны, фонтаны, елка красивая. Фонтаны. Мы были на открытии. Парк дороги, то есть, я довольный. Вот таким. В Рокоссовского хорошо сделали, то есть, ну, приятно даже ходить. Я бы назвал дороги в месте.
Це дійсно класно, це вражає. Я як автомобіліст, я просто балдею від цього. Дуже сподобались зупинки, як обладнали, ну, звичайно, підземний переход в районі готелю «Україна». Ну, дороги. Дороги, конечно, это однозначно. Потом парк еще идет Ботано-Хмельницкому однозначно. Вот. Ну, в центре и фонтаны, ну, как бы все очень хорошо. И для детей, и для взрослых есть куда пойти. Мабуть, оздоблення міста. Тобто, ну, плитка, яка з'явилася. Ну, я живу на Масанах, там сделали класно, стоянки делают. Хорошо, что на стоянках делают электронное табло. Вот это вещь.